Ще не було і 9, як над кришою дому пролетіло 2 ракети. Ми не поняли нічого. А потім мені дзвонить моя подружка і не може зв'язатися, бо її не чуть. Тоді я перезвонила, не чуть, вона не чуть. Потім вона каже, що поможіть мені. І ми зрозуміли, що ми пригнули в машину, сюди приїхали. Ну а тут жах. Тут російські, не хочу казати. Попали у жилий дом, а в її домі, з тої сторони квартира, то винесло все в квартирі. Ну, слава Богу, вона залишилась жива. Я не знаю, як мені вставляти, тому що я приїхав, убіжав з Херсонської області, отут, я переселився, приїхав сюди, і тут такої самої. Перший вистріл був, взрив десь далеко, вторий, потім свист такий красивенький, і бабах. И волна вот это все делает. Информация, скільки... Під завалами ще люди є. Тобто, зі слів мешканців, що не можуть зв'язатися. Скільки людей це буде тільки, коли вже завершиться розбори цих завалів.